Вітаю, мене звати Саша Грищук, я гітарист групи Sky. І сьогодні я запропоную вашій увазі, як практично виконуються пісні нашого гурту. Почнемо з пісні, чудесної пісні, і саме більше про неї говорять і питають, як вона грається. Вона називається «Тебе це може вбити». Пісня дуже проста і виконується в манері повільно. Дивіться, це вступ. Це Ж, Д, Е, М, Д. Це приспів. Далі. Куплет грається, починається так само з того самого акорда. Середня частина звучить з акорда ЕМ. Грається довго С. І знову починається приспів. По суті, вся пісня, дивіться, оволодівайте.